початком війни в Україні тема коронавірусу відійшла на другий план. Тим не менше, вірус продовжує мутувати. Тих, хто вже отримав дві дози, чекають на бустерну вакцинацію. Нині вакцини є в достатній кількості. У кожній із 5 поліклінік міста, стверджують у центрі первинної меддопомоги. Паралельно радять оберігатися від інфекції, носити маски, дезінфікувати руки. Ми маємо достатні кількості коронавак, ми маємо Pfizer, на сьогоднішній момент достатні кількості. З Pfizer бувають у нас перебої, це 1-2 дні, коли ми наступну партію отримуємо, то можливо 1-2 дні немає вакцини. Але таких якихось проблем, щоб у нас був великий попит, великі черги і не було вакцини, у нас такого не було. Ми закликаємо наших громадян, наших пацієнтів прийти і бустерною дозою вакцинуватися. На сьогоднішній момент розуміння з боку наших пацієнтів ми ж такого не бачимо, тому що люди дуже мало вакцинуються, люди акцентовані зараз на воєнних діях, і бустерну дозу практично хочуть отримати ті люди, які виїжджають за кордон з тої чи іншої причини. Люди, які залишаються проживати в місті, дуже неактивні в цьому плані. Люди кажуть, що на сьогодні коронавірусу немає, війна його вбила. Це неправильна тенденція, нічого вона його не вбила, і через місяць, через півтора ми можемо мати знову-таки дуже велику проблему, до неї треба готуватися, і не треба казати через півтора місяця, що у нас сталася проблема коронавірусу, тобто все-таки від неї треба оберігатися. Ну і коли є можливість вакцинуватися, це треба використовувати. Кращого запобігання інфекції, чим вакцинація, на сьогоднішній момент немає.